Сесії присутні. Тринадцять депутатів було необхідно для проведення сесії. Є. 14-ту сесію 8-го скликання вважати відкритою. Внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Кубуської селищної центральної громади на 2021 рік. Про створення тимчасової контрольної комісії по перевірці комунальних підприємств та бюджетних підприємств, установ, організацій та закладів Кубуської селищної ради. Про безоплатну передачу майна, медичне обладнання, основні та необоротні засоби, малоцінні швидкозношувальні предмети з комунальної власності Побузької селищної ради на баланс КНП «Побузька селищна лікарня». Про внесення змін до рішення сесії від 15.09.2020 року номер 510 про утворення комунального некомерційного підприємства «Побузька селищна лікарня» Побузької селищної ради. Про включення до переліку першого типу об'єктів комунального майна територіальної громади Побузької селищної ради, що підлягають передачі в оренду з проведенням аукціону. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки у власність громадянина Вовченко Наталії Григорівні. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Голосова Наталії Миколаївні. Які будуть питання до порядку денного? Доповнення? Нема, прошу голосувати. Хто за порядок денний? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Порядок денний прийнятий. Про створення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55. Про бюджет Побузької селищної центральної громади на 2021 рік. Інформує начальник фінансового відділу Побузької селищної ради Кривкалиць Наталія Васильовна. Доброго дня. Проект рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет нашої селищної ради. Керуючись статтями 23.78.93 Бюджетного кодексу України та Законом України про місцеве самоврядування, внести зміни до рішення селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55, а саме збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету за рахунок дотації на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідної дотації на суму 302 тисячі 400. Це нам область дає гроші на комунальні платежі. Відповідно, збільшити видаткову частину загального фонду на цю ж суму. І внести зміни до додатків, викласти їх в новій редакції. Але вчора, вже нам, коли вже було проєкт рішення готовий, прийшов ще один лист адміністрації Головенського центру медико-санітарної допомоги, просить розглянути питання щодо виділення коштів на лікування дитинки, яка проживає на нашій території і хвора на цукровий діабет, жителька Позаченко. І просить виділити кошти в сумі 32 475 гривень. Ми пропонуємо виділити покамість на один квартал, бо в нас немає такої суми, і вияснити відповідність цих цифрів, і записати ж ще одним пунктом до нашого рішення внести зміни за рахунок перерозподілу коштів і дати ці кошти на лікування дитини. Це на рік 32 тисячі, да. На квартал у нас виходить? Так. Да. Ну, так десь 8 тисяч. Ага, 8 тисяч. По квартальній доплаті? Так, так. Походимо до пані Кокола, там далі добавимо. Які питання? Доповнення? Нема? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про створення тимчасової контрольної комісії по перевірці комунальних підприємств та бюджетних підприємств, установ, організацій та закладів Побузької селищної ради. Інформує перший заступник селищного голови Петрук Оксана Матерова. З метою здійснення контролю за дотриманням бюджетного законодавства, досягнення економії бюджетних коштів, їх цільового використання і результативності діяльності
розпорядника бюджетних коштів, проведення аналізу та оцінки стану фінансової діяльності, запобігання порушенню бюджетного законодавства, обґрунтованості планування надходжень та витрат бюджету, керуючись пунктом 2 частини 1 статті 26 та статті 48 Закону України про місцеве самоврядування, статті 74 частини 3 глави 5 регламенту Кубуської селищної ради 8-го скликання. Ми пропонуємо створити тимчасову контрольну комісію по перевірці комунальних підприємств та бюджетних підприємств, установ, організацій та закладів Кубуської селищної ради у складі Комашко Григорій Віталійович, Яніцький Сергій Сергійович, Полянецька Ольга Петрівна, Паскаль Петро Андрійович, Кочегура Ігор Якович, Будулак Юрій Борисович, Мардашов Володимир В'ячеславович. Якщо в когось є якісь пропозиції, будь ласка, вносьте ці пропозиції, щоб ми, ну, чи міняємо, чи ні. Для чого створюється ця комісія? Ця комісія створюється для того, що у нас на сьогоднішній день не закрите питання по великому будівництву. І для того, щоб його закрити, ми робимо комісію, запрошуємо будівельну компанію, яка зробить дефектний акт на виявлення всіх недоречностей, і будемо звертатися до відповідних структур, щоб вони нам допомогли розібратися в цій ситуації, яка на сьогоднішній день склалася. І затверджуємо положення про дану комісію. І в цьому положенні прописано всі права і обов'язки комісії і що вони мають робити. Хто за, прошу голосувати. В кого є зміни, будь ласка. У мене запитання. Термін повноважень цієї комісії який? Півроку. Я прошу включити в комісію Гавриченко Ірину Петрівну, так як людина повинна бути зацікавлена. Справа в тому, коли вони будуть розглядати питання по великому будівництву, комісія прийде з відповідними вимогами до директора школи. Ми також думали її включити, щоб не було конфлікту інтересів. Так, кого ми ще включимо? Понятно, що всі. Хто може ще бажає, будь ласка. Ніхто бажаючих нема? Нема времени. Нема часу, так? Да? Ну ладно, тоді склад комісії, я вважаю, затверджений. На мене всі відповідальні. Як ремарочку, значить там положення обов'язковий пункт був такий би прописаний, де ми маємо право запросити відповідно будь-яку організацію чи спеціаліста. Є експерти, є організації. Все, ну добре, значить вони не будуть. Я зрозумію. Я то голосую. Шановні депутати, в кого які питання доповнення? Нема? Прошу голосувати. Хто за проект рішення? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення. Про безоплатну передачу майна, обладнання, основні та необоротні засоби, малоцінні швидкозношувальні предмети з комунальної власності Кубуцька селищна рада на баланс КНП Кубуцька селищна лікарня. Інформує головний бухгалтер, але я чогось не бачу. Я буду інформувати. Відбулася сесія в березні місяці Голованівської селищної ради по передачу майна матеріально-технічної бази вторинного рівня з їхнього балансу на Побузьку селищну раду. Зараз ми беремо їх матеріально-технічну базу на себе і зразу ж передаємо нашій лікарні. Акти всі підписані, бухгалтера лікарні звірили наявність всієї матеріально-технічної бази, все сходиться. Там хотіше передавати? Є. Да. Ну, автомобіль головне, що передали. Ну, шановні депутати, в кого які питання? Директора лікарні є питання? Нема? Прошу голосувати. Хто за проект рішення? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення сесії від 15.09.2020 року номер 510 про утворення комунального некомерційного підприємства Побузька селищна лікарня Побузької селищної ради інформує директор КНП Побузька селищна лікарня Данилюк Підовасиль. Вам слово. Внести зміни в пункт 3 рішення сесії Побузької селищної ради від 15.09.2020 року номер 510 про утворення комунального комерційного підприємства Побузької селищної лікарні Побузької селищної ради, затвердити організаційну структуру та штатну чисельність комунального комерційного підприємства Побузької селищної лікарні Побузької селищної ради.
Перший пункт і другий – внести зміни в статут комунального некомерційного підприємства Побузька селищна лікарня, Побузька селищної ради та викласти в новій редакції. По першому пункту ми робили зміни в структуру та штатну чисельність нашого підприємства. Основне, чого ми зараз вносимо структуру, це за того, що ми хочемо приєднати амбулаторію первинну ланку до нашого комунального некомерційного підприємства. Було клопотання на голову Голованської селищної ради про те, щоб вони від'єднали право приємництвом, передали нам. Працівники всі попереходили в матеріально-технічну базу. Тобто, ну, по штатки я не буду всю штатку читати, може внесемо те, що ми вносили, зміни, які саме зараз внесли. Так, це ми внесли економіста, у нас був раніше головний бухгалтер і бухгалтер 2. Зараз економіста, касира у зв'язку з тим, що ми вводимо платні послуги, будемо вводити платні послуги. І ми, ну, поки що брати нікого не будемо, це буде вакантна посада. Коли ми введемо платні послуги, пройдемо всю законодавчу оформлення платних послуг, буде в нас касир. Водій автотранспортного засобу додали, у нас один є, той, що зараз у нас. А ще плануємо, що нам транспорт перейде від первинки. Анестезіолога додали, в терапевтичне відділення додали анестезіолога і в хірургічно-гінекологічне додали гінеколога. І саме основне, це, що ми за чого робили, це амбулаторія у нас, завідувач амбулаторії, лікарі загальної практики – це 3 одиниці, терапевт – 1, педіатр – 1. Сестри медичні 6 і молодша медична сестра 1. І пункти ФАПи також входять в склад состав. І що? Все, да? Ну, за ФАПи конкретніше. За ФАПи. ФАПи ми Пушково, Липовенький, Капітанка і Вишнівата. Пушково об'єднаємо, задаємо. Та вони вже давно, як одна селищна рада, були, то вони об'єднані. Ну, буде один ФАП. 7 кілометрів досяжна зона повинна бути. Ну, щоб ми вам оголошуємо, щоб ви обговорювали. Щоб по графіку на Одаю приїжджала медсестра. Ні, буде приїжджати, але... Чи фельдшер. За графіком. У нас зараз, да, наш діючий лікар не проходить навчання, Вовк Віталій Федорович відправили на навчання, він зараз ХМАПа вчиться. Коли нас до роботи приступає анестезіолог-хірург, анестезіолог? І ще у нас, да, зараз вже перемовини у нас йдуть, вже активно, у нас приїжджає лікар-анестезіолог-хірург, але вона зараз ще працює на основному місці роботи, в процесі вона звільнення, як тільки звільнить, одразу перейде до нас. Тиждень-два. Бо я по законодавству вона буде звільнена, так у нас 2 анестезіолога, теж треба для контрактування, для терапевтичного відділення. Я так і хотів сказати, що ви готові до того, що наступний рік нам треба отримувати більше пакетів послуг, тому і нам треба зараз над цим працювати. Які в кого питання? А нельзя, блин, не роздувати такі штати, тому що у нас бухгалтер, блин, економіст і те саме. Нет, а економіст, розумієте, ні, без економіста не вийшли. Дивіться, ми хочемо забрати первинку, але як іде структура в Голованівську? Є вторинний рівень і первинний рівень. Вторинний рівень має свою адміністрацію і первинка має свою адміністрацію. На сьогоднішній день ми робимо одна адміністрація і 2 ланки. Через що тут штати не роздуваються? Ми наоборот, ми навіть ми бухгалтерів не роздуваємо. Тут нічого не роздуваємо. При контрактуванні, там, коли подається статистика, там подаються економічні дані. І нам дуже важко. Навіть розробка платних послуг зараз займається бухгалтер. А цим має займатися економіст. Трошки йде навантаження. Вони ж різна освіта, різні профілі. І ми розглянули те, що нам для майбутнього, для роботи, для статистики, для всього треба економіст. Водій так само, водій один, водій не може на 2 транспорти. І в статут, відповідно, в зв'язку з тим, що ми амбулаторію переводимо до себе первинну медико-санітарну допомогу, ми це прописували в статуті. Прописали це обов'язково. Ой, які питання? Доповнюємо.
Ну, а коли це планується поєднання, це первинки, вторинки, безпосередньо, як це буде? З нашого боку вже шанс зроблений вперед. Вже селищна рада вже надала клопотання на Голованівську селищну раду. Тепер, коли вони це будуть розглядати, коли вони будуть рішення сесії про те, що вони нам передають, все те саме буде те, що було в нас з КНП Голованівська селищна лікарня. Тільки трошки там була ліквідація, новостворена організація, а тут шляхом правоприємності. І наскільки це реально? Є практика, де громади вже на це перейшли. Так. Ми їздили в Сусідній області з Оксаною Анатоліївною, дві лікарні, да, дивилися, як це все проходило, як цей процес нам підсказали. Сказали, на що звернути увагу, як це... Справа в тому, якщо ми цього кроку не зробимо, у нас постійно буде звучати ще слово «Голованів», «Голованів», «Голованів». Нам треба переходити на інший рівень, що своє, тому цей крок є обдуманим. А зарплати в них в три рази більші, ніж у мене? Це ну, я не думаю, що більше, ніж у вас. Ну, більше, ніж у вас немає. Даже голова менше. Ну, наче ці розкопи. Що, серйозно? Ні, у мене зарплата 5-600. Остальної добавки за мій труд, що я тут живу. Поняв. Ну, давайте переживемо саме цей важкий період, потім бюджетна комісія розгляне всі питання, законтрактуємося ще одним пакетом або двома наступний рік, то у нас є У нас вчора прийшов навчання з медичною сестрою по паліативній допомозі. Ну, я думаю, ну, як лише Ігор Олександрович прийшов навчання на анестезіолога. І це все. От коли я доживу до 80, тоді поїду. Ну це все жарти. Якщо розглянути первинку, то вона нас не в плохому, якби, перспективному стані, в порівнянні навіть з Голованівською. Тому що ми, якби, все ж кидається в утримання всіх ФАПів, всіх ФЕЦ, ну, і так далі. І адмінперсонал ще утримує наша первинка. Так, да, в тому числі. Так, так що тут так. Нас, в порівнянні з вторинкою, ми в кращій позиції. Я це вважаю необхідним. Нема. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про включення до переліку першого типу об'єктів комунального майна територіальної громади Побуської селищної ради, що підлягають передачі в оренду з проведенням аукціону. Інформує начальник з питань комунальної власності та земельних відносин Рибакон Олена Володимирівна. Вашій увазі пропонується проект рішення про включення до переліку першого типу об'єктів комунального майна територіальної громади. Це саме приміщення, яке розташоване за адресою ЗМД Кузьке, вулиця Театральна, 10. Даним проектом рішення пропонується включити до переліку першого типу об'єкти комунального майна згідно додатку та передати частину будованого нежитлового приміщення в оренду з проведенням аукціону. А саме, частина будованого нежитлового приміщення загальною площею 26,24 квадратних метрів, балансовою вартістю 4331 гривня 18 копійок. Встановити термін оренди за вищевказане приміщення 4 роки 11 місяців з метою його використання за цільовим призначенням, інше використання нерухомого майна. А також частина вбудованого нежитлового приміщення загальною площею 62,37 квадратних метрів, балансовою вартістю 10 294 гривні 81 копійка. Встановити термін оренди за вищевказане приміщення 4 роки 11 місяців з метою його використання, інше використання нерухомого майна. Пропонуємо проголосувати за даний пакет, даний проект рішення та включити об'єкти до переліку першого типу для подальшого викладення його в єдину торгову систему «Прозоро продаж». Шановні депутати, прошу вас голосувати за проект такого рішення і підтримати. Хто за? Ні, переголосую.
Хто проти? Хто утримав? Дуже дякую, рішення прийняте. До затвердження проєкту землеустрою щодо віддання земельних ділянки у власність громадянину Гопченко Наталії Григорівні. Вона Володимирова, слово. Віталій, проєктом рішення пропонується затвердити проєкт щодо відведення земельних ділянки Гопченко Наталії Григорівні для ведення особистого селянського господарства загальною площею гектар 400, яка розташована село Вишневата, вулиця Набережна. Тобто порожньо. Ворожний гектар 400? А що, там відбувається рішення? Там все вокруг. Гопченко Наталія Григорівна. Вулиця Набережна. Набережна, це там, де вас в селі Кар'єр. Кар'єр. Золото. Там кар'єр. Там його відкривають вже 10 років. То фарфор, то золото. Чи що тільки за кар'єр? Це я розумію, це ділянка стадія. Набережна 1, якщо це вільна не забудована, тобто там не може бути адреси. Це затвердження до документації, коли там вона подана? Не вірилися, так. Заява була від 4.04. Витяг з ЦК, 25-го, 23-го. Надавали не ми. Ну, за що говорить? Затверджує документація. А надавав, то Вишневацька сільська рада. А, ну то все. Затверджує документація. Що ж ви говорите? Так. Вишневи немає, а наші документи. Ні, то які питання в кого? Я ж казав, що там все України не було. Ніхто... 10 гектарів віддали, 10 гектарів, вдумайтеся, 10 гектарів біля Бугу, саме в сторону Лозувати, віддали таке є організація відродження, на якусь, як ви тут кричите афганцям, там люди їдуть у Чехію на заробітки, да. А там 10 попід САС, сама краща, сама це той один гектар під Бугом, да? Що 5 гектарів на горі. Ти віддали ж до нас? Ні, то щоб ще розуміти оці роздачі, а що не віддали? А от віддали в оренду? Ні, їм так роздали, наверное. Я не знаю, це де дивитися. Так у всіх сільських радах. У мене в батьків в селі Табанову на горбі весь земельний відділ Голованівський. Що нема де й корови попасти. О, от так і скрізь робилося раніше. Це дешевка, так. По всіх так сільських радах. Це нема, афганцям немає, знатовцям нема землі. Ці поїхали, чекі, корови доять, півдушневатої. А це приїхали, плярки вони робити там. Вчора той до мене звонив, сховати якось. Це земельна ділянка, це біля карти. Ні, ну це питання, те, що ви казали за 10 гектарів. Город хай піде городом, там теж люди вирізають ті кльони, то слава Богу, що городи вони зарізують. Так, щоб кльонами не зарізують. Так, які питання до проєкту цього рішення? Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Голосова Наталії Миколаївні. Даним проєктом рішення пропонується затвердити проєкт та передати безоплатну власність громадянці Голосова Наталії Миколаївні земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства загальною площею гектар 1313 і... Дана земельна ділянка розташована село Капітанка, вулиця Дружби, 117. Роль Віталійович, що ти скажеш? Я поясню. Це земельна ділянка, це люди купили два житлові будинки, оформили на себе і хочуть приватизувати город. Це формально город. Поєднали, поєднали. Немає мови. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання розглянуті. Перед тим, як закінчити сесію, у нас сьогодні день народження нашого директора ліцею. Від імені селищної ради і від депутатського корпусу ми вітаємо вас з днем народження.
не впливати, бо я маю спілкуватися. Дякую за запитання. Шановні депутати, значить, полож, зараз від голови районної державної адміністрації прийде лист на моє ім'я з наказом про заборону в'їзду з Миколаївської області, так і, ну, я суть письма до вас, листа доведу, так і як харчування, ну, під вопросом, але вищовий ринок, напевно, будемо на якийсь період забороняти. Побачимо, ну, ви бачите, да, ситуацію, що ми ліцей сьогоднішнього дня ми закрили, значить, всі установи, так. Тобто, рекомендації... Ні, тільки садочок Орлянкою, Ромашка працює, всі установи відділу освіти, культури, молоді, спорту. І філії також. Так. Все, зрозуміло. Значить, з приводу віщогоця я вам потім доповім, директору ринка я дам завдання. А з приводу того, що в'їзд з Миколаївської області, і які знаходяться в червоній зоні, Нацполіція повідомлена і сьогоднішнім протоколом з печаттю буде відвідано на ремінті. Усилимо контроль, але ж тут розумієте, бачите, у нас заїзд, тут більше треба ставити біля ринку, бо з 5 утра стояли на трасі, якось не впускали. Потім, коли сюди приїхали, у нас же ж побузька можна заїхати з любої сторони. Того це питання будемо вивчати. Ну, будемо, звісно, розганяти старатися. Ще які питання? 14-ту сесію 8-го скликання, вважати закритим.